Сюрприз для вінницьких велолюбителів. У центральному парку встановили велосипедну парковку на 6 місць. Вона металева у вигляді листочка. До кінця року ще 100 таких самих парковок для двоколісного транспорту з'являться по місту. Про Вінницю велосипедну – далі Олена Гук. Вперше про розвиток велосипедного руху у місті заговорили 4 роки тому. Тоді ж з'явились перші велодоріжки та велопарковки. Створювали інфраструктуру, керуючись європейським досвідом. Нині у місті 11 кілометрів велосипедних доріжок та майже 80 парковок. Остання з'явилась днями у центральному парку. Парковка П-типу з поперечною дозволяє кріпити велосипед на 3 точки. У мене просто один замочок, але в принципі можна закріпити раму з колесом. Окрему раму і окремо заднє колесо, або якщо є довге торо, закріпити зразу все одночасно. Така парковка розрахована на 6 велосипедів, але якщо двоколісні тісно притулити один до одного, помістяться всі 12, говорить відповідальний за велосипедний рух у Вінниці Олег Крупський. Запевняє, вона безпечна, вкопана майже на метр і забетонована. Такий сюрприз вже оцінили любителі двоколісного транспорту. Зручно буде, тому що буде доставити велосипед і можна буде відійти на пару минут від нього і не боятися, що він кудись пропаде. Звичайно, якщо буде замок, щоб пристібнути до велосипедних стоянки. За рахунок мерії, такі самі парковки з'являться в парку Дружби народів, у сквері Козицького та на Соборні, а згодом і біля торговельних центрів та магазинів міста. Їх обіцяють встановити приватні підприємці. А ще до кінця року у Вінниці побільшає велодоріжок. Перше, ми хочемо повністю закільцювати Вишеньку, електромережу, Барське шосе, для того, щоб це вже був як повний мікрорайон і можна було добратися з одної точки в іншу без спішування з велосипеда. Облаштовувати велодоріжки будуть як на проїжджій частині, так і на тротуарах та зелених зонах. Адже на сьогодні у Вінниці нараховується понад 1500 активних велосипедистів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».